З настанням тепла вірогідність підчепити кишкову інфекцію зростає у кілька разів. З підвищенням температури збільшується і кількість випадків захворювання, які щороку фіксує на Тернопільщині Держсанепідслужба. Особливо слід бути обережними з м'ясом і рибою, яйцями, немитими фруктами та овочами. Найбільш поширені кишкові захворювання – сальмонельоз та дизентерія – зареєстрували на Тернопільщині і перший випадок черевного тифу. Інфіковані харчові продукти, вода на смак, і на візуально на якість їх не можна відрізнити від безпечних. Тобто при споживанні людина не може зорієнтуватися, що вона спожила недоброякісні харчові продукти. А як тоді убезпечитися? Ну, основне – це дотримання правил особистої гігієни. Це мити обов'язково руки перед приготуванням їжі і перед кожним споживанням їжі. Старатися купляти харчові продукти не на стихійних ринках, а в торгівельній мережі. Захворювання на кишкові інфекції проявляється не одразу, а після прихованого періоду, який може тривати від 1 до 7 днів. Основними проявами є нездужання, слабкість, головний біль, відсутність апетиту, підвищення температури тіла, нудота, блювання, біль у животі. Найчастіше, розповідають епідеміологи, хворіють діти. Як правило, звичайно, хворіють діти від 0 до 17 років. Це найбільша така верства населення, яка вона менш захищена і в яких ще організм дещо слабший, захисні реакція його ще до кінця не вироблена. За звітній період зареєстровано 159 випадків серед дитячого населення. Ну і, звичайно, якщо оцінювати повністю по вікових категоріях серед дітей, від 0 до 14 найбільше хворіють дітки. Це є індикаторна група. В принципі, відсоток в загальній дитячій захворюваності складає близько 70%. Щоб запобігти важким харчовим отруєнням, варто пам'ятати головні правила – дотримуватись особистої гігієни, чистоти приміщень і дворів, належного стану колодязів, ретельної термічної обробки їжі, купувати продукти тільки із холодильних камер, знищувати у приміщенні мух, які переносять збудників. Вчасну і фахову допомогу у разі захворювання можуть надати тільки лікарі.